Друзі, привіт! Сьогодні покажу, як я готую картопляні зрази з грибами, цибулькою і сиром. Вони виходять рум'яні, ось такі з хрумкою скориночкою і дуже ніжні всередині. Розпочала з того, що почистила картоплю, в мене десь трохи більше кілограма, і поставила варитися у підсоленій водичці. Далі грибочки, печериці помила і нарізаю ось такими дрібними кубиками. В мене грибочків більше, для цієї порції картоплі достатньо буде десь грам 250. Далі цибулька, також кубиком. В мене така величенька цибулька, дивіться за смаком, як ви більше любите. І тим часом вже картопля зварилася, я зливаю водичку і тепер беру товкушку і роблю пюре. І додаю далі шматочок вершкового масла, все це також товкушкою переминаю, далі додаю сіль і перчик за смаком. Ви, друзі, дивіться, додавайте спеції такі, які вам подобаються. І тепер відставляю картоплю у бік для того, щоб вона повністю охолонула. Тепер займуся грибочками і цибулькою. На пательню додаю рослинну олію і підсмажую цибульку і грибочки до моменту, коли вже випариться вся волога. Також підсолюю і додаю перчик. І для пікантності додам ще сметанки пару столових ложечок. І все, буквально ще хвилинок 5-7 чекаю, поки все це об'єднається і вже буде начинка не волога, вже випариться вся рідина. І все, друзі, ось смакота вже ароматно. І для смаку ще додам часничок, натираю його на дрібній тертушці, перемішую. І все, тепер треба почекати також, поки все це охолоне. Ну і десь за хвилин 15 картопля вже охолола, додаю яйце, розмішую і тепер поступово додаю борошно. В мене пішло на цю кількість картоплі десь 4 повних столові ложечки борошна. Ось така у нас заготовка для зраз вийшла. Ну і тепер грибочки в мене вже охололи і додам ще сир. Натираю його на дрібну тертушку, буде дуже-дуже смачно з сиром. Оце поєднання грибочків, цибульки і сиру мені дуже подобається. Все перемішую, ну і тепер вже можна починати формувати зрази. Для цього я беру ось таку дощечку, в мене є пластикова, змащую дощечку і руки рослинною олією, так буде зручніше, бо картопля дуже-дуже липка. До речі, можна водичкою також змащувати руки, але мені подобається з рослинною олією, бо я формую ось таким чином усі зрази одразу. І потім вже це дуже зручно, я викладаю їх на пательню, це набагато простіше і швидше. Ось в мене вийшло 10 ось таких величеньких зраз. Ось, друзі, дивіться, яка краса. І все це насправді не дуже важко і достатньо швидко. Все, тепер беру пательню, наливаю рослинну олію і тепер ось так викладаю зрази, нагрів середній. Вони дуже швидко смажаться, але дивіться, друзі, беріть лопаточку таку, знаєте,
щоб було зручно перевертати і бажано чимось ще собі допомагати, бо вони такі дуже ніжні, бачите, їх перевертати треба дуже обережно. І ось так от підсмажую їх до золотистої такої скориночки. Можна перевертати не один раз, а може і 2 рази. Ось яка краса в мене вийшла. Аромат дуже-дуже такий пікантний вже зараз на кухні. І все, ось 4 вже готові. І ще 4 штучки. Загалом 10 штучок я буду робити. Ось, друзі, яка краса. Аромат неперевершений. І трохи почекаю, поки вони охолонуть. І покажу, які вони виходять всередині. Це дуже-дуже смачно, друзі. Готуйте обов'язково. І, як ви побачили, нічого складного, робиться швидко і з доступних продуктів. Чекаю на ваші вподобайки, підписки і коментарі. Дивіться інші відео на каналі, там є ще багато ідей для ваших кулінарних шедеврів. Ну і ось, друзі, смакота неймовірна, а зі сметанкою це просто справжня насолода. Готуйте з задоволенням, друзі. До зустрічі і смачного вам!